Музика їх зв'язала, а кордони роз'єднали з Україною. Та це не підстава забувати рідне. Він пише музику, вона виконує. Він має єврейське коріння, вона українка. Я написав майже 600 пісень українською мовою. Є у мене оперні спектаклі, є мюзикли. Ти відчуваєш оцю мову і дуже легко співати. Мені подобається, що вони єдині з Україною до сих пор. І працюють в двох культурах. И в Израиле, и на Украине. Это, наверное, нас объединяет, дает возможность, чтобы Украина и Израиль дружили. Життєвий шлях музичної пари розпочинався з Кривого Рогу, а творчий – зі стін музколеджу та музпеду. Михайло пройшов творчий шлях від трубача до хорового диригента й далі. Чую, дівчина співа. Думаю, мені ж приємно, хто це там репетує. Я зайшов, дивлюсь, дівчинка така тендітна, худесенька, молодесенька сидить. Ну, я тож на коні під'їхав на оцьому вороном до неї. Не сприймала мене дуже, дуже довго. А потім вже я ж співати трошки вже вмів з гітаркою, то вона вже так згодилась, і ми вже 35 років разом. Нині ж Світлана – примадонна та вокальний педагог в Академії імені Рубіна в Єрусалимі. Співачка виконує оперні проекти. Я передаю свій талант і свої знання своїм учням, але ж коли я бачу очі моїх глядачів, це також наповнює моє серце щастям. Рецепт творчої кухні музикального подружжя – натхнення від слухача та для слухача. Коли ми виступаємо сім'єю, то наша програма називається «Від опери до джазу». Тобто я оперна співачка, співаю класичну музику, Михайло – композитор, співак і виконавець. Так, я співаю. Ми робимо такий величенький салат, дуже смачний. Якщо ти пишеш крупну форму, там, мюзикл чи оперу, це робота складна. Це робота з текстом, з автором лібретто, це натхнення. Ти йдеш дивися за людьми, ти щось підслуховуєш у природи. Творчий вечір минув на високій ноті. Це були душевні пісні на вірші криворізьких авторів та самого Михайла. Адже криворізькі таланти без кордонів. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день.